Служба безпеки викрила на системній корупції чиновників Державної служби України з безпеки на транспорті. Як інформує прес-служба СБУ, затримали хабарників у Луцьку. За даними слідства, група посадовців налагодила злочинний механізм отримання грошей від вантажних автоперевізників. Зловмисники пропонували своє сприяння у пропуску поза чергою транспортних засобів через міжнародний пункт пропуску Ягодин. Працювало усе таким чином. Чиновники обіцяли вносити автомобілі поза чергою в інформаційну систему «Є-черга», а свої послуги посадовці оцінювали у $100 США за один автомобіль. Так, працівники СБУ задокументували декілька таких фактів та з'ясували, що ділки ще й вимагали хабарі у волонтерських організацій та благодійних фондів. Зокрема, трьох зловмисників затримали на гарячому. Нині за цим фактом відкрито кримінальне провадження. За скоєне фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі. Триває слідство.